Ви в Європі були якісь, ну, в період виборів якихось місцевих? Там білбордів з бігмордами немає? Там на газончику у німецького бюргера, або у там британського джентльмена, або у бельгійського броваря. Стоїть маленький такий А5. Ні, не А5, а А2, А1 навіть. Плакатики такі. Я підтримую Клауса Штолле. На своїй власній приватній території я поставив його плакатик. Це все. Більше не можна. Статтю в газетах дати не можна. Бігморту, будь-яка коментаційна площина не може використовуватися для політичної реклами. Реклама політичних блоків на телебаченні заборонена. Дебати. Єдина форма політичної реклами. І все. Це вже інша країна. Бо уявіть собі передвиборчу кампанію, яка проходить за таких умов. Заборонено використання комерційної рекламної площини, заборона реклами роліків в медійних носіях, тільки дебати, тільки виступи живі. Єдине, що можна, живий виступ вашого кандидата. Це все. Ви розумієте, які наслідки, які результати виборів будуть хто в країні? Хто переможе за таких виборів? Угу. Ну, складно уявити, хто переможе у нас. Точно не вони. Ви думаєте? Ну, вони, їм буде набагато... Ні, вони знають спосіб, тому вони таким простим речам ходу ніколи не дадуть. В нашому новому законі про вибори буде написано все так, щоб вони зберігали свій статус-кво. Якщо Коля Виговський або ще якась громадська організація доб'ється того, чи там Чумаки, чи інші, що будуть хоч трішки зміни, вони доб'ються тому, що будуть бігати між Брюсселем та Вашингтоном, будуть тиснути, будуть намагатися, а політичні – це така складна річ. Вони не дуже, це ж суверенна річ, та? Не можна вже, це грань, яку дуже неохоче переходять посольство. Та? Там за державну службу, за медреформу це можна топити. Вибору – це не така суверенна справочка. Та? Там не буде такої підтримки, треба буде самотужки, самому треба ходити, бігати по ефіру, пояснювати, скандали влаштовувати в Раді, там, в комітетах воювати. Сам на сам залишишся. Всі зміни, яких вони здобудуть, це тільки тому, що вони будуть дуже-дуже хотіти змінити цю країну. А ці покидьки будуть дуже-дуже-дуже опиратися. І дуже-дуже-дуже правильно все пропишуть, щоб зберегти свій вплив на результати виборів. Якщо це буде... Але якщо навіть зможуть і просунуть якісь зміни, то потрошку стане краще. І наступний виборчий цикл ми ще трішки відгриземо. І наступний виборчий цикл ми ще трішки відгриземо. І так буде змінювати ця країна. Відкриті партійні списки, це... Да, ну це ж нормальні, да, це нормальні речі, так. Да. Хочете пофантазую в студії? Новий закон у виборах. Немає в історії жодного прикладу, коли б сучасні держави були побудовані на загальному виборчому праві. А кому його тоді треба давати? Немає. Знаєте, як загальне виборче право в'являлося в Великобританії, в Сполучених Штатах? З чого починалися Сполучені Штати? Право виборця має людина, в якій є 5 акрів землі. Право голосу. Право бути обраним має людина, в якій є 50 акрів землі. Майновий ценз. В Великобританії жінки ще на початку минулого століття не голосували. І наполегливо боролися за свої права. Спочатку, завдяки партійній системі, вирощується еліта, яка за певного розвитку суспільства готова передати виборчі права більшому кількості членів суспільства. Ця система ламається. Брекзит. Британські бабусі позбавили майбутнього британських дітей. Бо їх багато було на виборах. Право голосу має бути в людини, яка сплачує податки, є громадянином України, да? Виконує свої громадські обов'язки. Це людина з правом голосу. У інших права голосу немає. Ось громадські обов'язки, що ви маєте на увазі? Я вам зараз страшну річ скажу. Пенсіонери не мають голосувати. Вони позбавляють майбутнього. Ми їх отримуємо. Я б на це таке про виборчих завив. Я би сказав так, ага, давайте ще одну річ зробимо. Кожен громадянин України, який має виборче право,
У нас же є Приватбанк, приватні дані всі є, картки є. Отримує 5 тисяч гривень на голосування. В день виборів, якщо він прийшов голосувати, він це 5 тисяч гривень має віддати, повернути державі. Або залишити собі і позбутися свого права голосу. Назавжди. Ні, на виборах. Да. Бо якщо я готовий віддати 5 тисяч гривень заради майбутнього, я зроблю усвідомлений вибір. Ну і знову ж таки, наклідувати буде набагато легше. Бо ж це ж треба мені гречкою перебити ці 5 тисяч гривень, яких мені і так дали. Ну то я в кращому випадку взагалі не піду. В іншому випадку піду. Якщо ви хочете, щоб я проголосував своїми 5 тисячами гривень за якусь тварюку, то дайте мені втричі більше. Ціна підкупу зросте страшенно. У жодного олігарха не вистачить купити вибори в країні. Оце така моя фантазія. Було б бажання змінювати. Якщо серйозно, мажоритарка має вмерти. Це те, що вбиває нашу країну. Не може бути мажоритарна система, має бути партійна. Це не виправить головні вади. Якщо це всередині треба на виборчому законодавстві, не то можна відкрити списки. Як сама процедура голосування відбувається? Вони ж хакери, вони найкращі хакери, вони хакнуть будь-яку систему. Не з точки зору електронів, а з точки зору людей. Посадять потрібних людей в комісії, призначать членів ЦВК таких, які їм потрібні. Призначать в Конституційний суд людей, які потрібно. Да? Посаджаються скрізь своїх людей. В комісії зроблять так, щоб завели своїх людей. Да? Скажіть, зараз з різними оцінками там 50 депутатів в Раді, які притомних. Так, працюють там на оновлення країни. Десь так. Скільки от може бути їх така реальна підйомна цифра після наступних виборів? 20. Якщо нічого не зміниться, їх буде... Ще плюс 20. Ні, всього 20. Мінус 30. Ну, дивіться. В Юлі Володимирівні залишиться декілька нормальних. Вона свідомо це робить. Так? В них є там десятка молодих депутатів, яких вони активно просувають на нове обличчя. Так? Вони будуть. І вони в межах, там, ну, в обмеженому просторі своєї там, політичної самостійності будуть щось робити. В БПП цих дурників більше не візьмуть. Ну, вони їм взагалі не потрібні. Це п'яте колесо в телезі. Все. В кого ще? В Народному фронті? Ні. Не потрібні. Там бар на наш формат. Ну, такі люди. Все. Але якщо ми робимо відкриті списки, то людям ж треба буде за когось голосувати. Ну, тобто, точно так само в 14-му. А тут включиться телевізор і гречка, щоб проголосували, щоб ви вибрали в цьому відкритому партійному списку потрібну людину. І тому нам кажуть, що це великі досягнення, ми відкриті списки, це нове виборче законодавство. Але не буде змінена решта, не буде змінене головне. Не будуть змінити механізми впливу на вашу думку. Це залишиться. Тому грайтеся, будь ласка, оце борітеся за відкриті виборчі списки. І ми будемо вам споручати, вони розумні, вони дуже розумні. Вони будуть знати, що не можна здавати без бою, бо думають, що щось тут не те, що треба можна ще чимось зайнятися. Тому робимо все, відволікаючи маневри. Щоб вся ця громадська потужність була зосередена на відкритих списках. Тобто вони... Бо перемога не там. Тобто вони можуть поступитися з боєм? З боями, так. Да. Потім вони ж розумні, вони скажуть, це ж наша перемога, ми завжди так хотіли, тільки нам не давали. А тепер воно так є, дякуємо.